Таку зарядку сторічний Георгій Чижевський робить щодня. Каже, це дозволяє йому тримати себе в тонусі та попри відсутність тренувань в басейні, бути готовим до нових змагань з плавання. Просипаюся зранку, так? І я вже починаю тренуватися. Коли я встав, тоді руками віджимання, прижимання, це я роблю. Тому мені плавати не треба, я так нароблюсь на суші, що я пропливу вже не 200, а 500 метрів. Каже, кілька днів тому в Броварах, що на Київщині, виступав на всеукраїнських змаганнях з плавання. Незадовго до цього травмував ногу. Та це не завадило йому встановити 3 світових рекорди в своїй категорії – на дистанціях 50, 100 та 200 метрів брасом. На подолання всієї дистанції йому знадобилося 8 хвилин 47 секунд. Фінішили ще прийшли. Ой, зал як вскочив. Я довольний, що мене зустріли так, глянувся. Для мене легше пливти, ніж ходити. Я краще пропливу кілометр, ніж іти 200 метрів. Бо я в воду заходжу, я відпочиваю. Постійний саморозвиток і є рецептом його довголіття, каже чоловік. 12 мирових рекордів, до цього я встановив. 4 золотих, 4 серебряних на перших стягах. Мира. Ну і я встановлював рекорди. Так що для мене все те, що я робив, це от зараз. Це було не ново. Згадує, плавати навчився в 10-річному віці. Тренерів в мене не було. Я сам себе навчив плавати. Як можу сказати? В воді ставлю, о, їх переживаю. Отак. Підходить хлопець такий великий, і в мене так, та що ти, і в мене так плюх води. А я ногами дриг і всплив на спину. Я дриг, дивлюсь, що я пливу. Каже, міць і волю до перемоги розвинув під час Другої світової війни. Згадує, як доводилось прориватися з побратимами через оточення нацистів. На повній швидкості, це ж пляка така, там нічого не видно. А ми вогонь, ті, хто на машині. Що є, гранати кидаємо, все. Головне, шуму побільше. Проскочили. Їхали дуже довго. От. І я знав, що на юге Старий Український фронт, на другий Український фронт. О. Каже, так і знайшли солдат радянської армії. Начальник штабу, полковник. Бригада 19, а ти що тут? Втік? А ну, йшов, бам. Шум. І виходить командувач армії, Казаков. Що таке трапилось? Я день добрий. Чижевський, знову, що таке трапилось? Я говорю, 19-та бригада, отак, от, командир попросив, виходив сам. А в тебе люди є, я. І що, і гармат є. Все, бойовий, так. Да. То що можеш присягнути? Слухай, що ти присягнувся за чоловік? Верни погони йому, каже. Розповідає, дослужився до підполковника. В часи незалежності України отримав звання полковника. В різні періоди життя мав ще кілька захоплень. Гру в театрі, написання віршів і тренерство. Один з його вихованців загинув, захищаючи Україну під час російського повномасштабного вторгнення. Красивий, атлетично сложен, як Бог сложен. Вообще, это человек, это находка для скульптора настоящего, понимаешь? Во всех смыслах. Ну и он, конечно, результат у него высокий, первый разрядник. Он первый же день погиб. Он лейтенанта получил погон, успел и назначена на лето свадьба. Я должен был у них в гостях, меня пригласили, говорю, в гостях. А что ж, когда война, его не стало. Каже, шкодує, що через вік не може сам піти на фронт. Але я мушу щось зробити для України. Я показав. Дивіться, отакі українці. Мені 100 років, а я 3 мирові рекорди поставив. Все. Нині Георгій займається благоустроєм свого двору у Вознесенську. Висаджує троянди та горіхи. Каже, з нетерпінням чекає наступних змагань, адже впевнений, що зможе поставити нові рекорди. Назарій Романяк, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаївщина.